На державному рівні і в Бердичеві сьогодні вперше вшановують День пам'яті загиблих захисників. Дату обрано не випадково. 5 літ тому, 29 серпня, під час виходу із оточення так званим «зеленим коридором» під Іловайськом, колони українських військ потрапили під російський обстріл. За офіційними даними, полягли 366 українських бійців, 429 отримали поранення, а 300 вояків потрапили до полону, більша частина із яких пропала. Безвісти. Вшанувати пам'ять усіх загиблих і наших земляків, нагадати бердичівлянам про ті події, люди прийшли по обіді до меморіалу «Слава героям». Саме цього дня в Іловайському котлі загинуло найбільше українських бійців. Генпрокуратура 14 серпня 2017 року оприлюднила результати розслідування подій під Іловайськом у серпні 2014 року. Згідно з цими результатами, головним винуватцем Іловайської трагедії є військове командування Російської Федерації. Якщо ще 5 літ тому соняшник був просто квіткою, то сьогодні, кажуть, став символом пам'яті однієї із найкривавіших трагедій війни на Сході, символом подій під Іловайськом. Адже саме в соняшникових полях російська армія розстріляла колону наших бійців. Так званий «зелений коридор», який мав стати дорогою життя, перетворився для українських військових на дорогу смерті. Під портретами загиблих синів і чоловіків схиляють голови у глибокій печалі їх матері й дружини. У серці мають біль, що із роками не стихає. Це було 12 серпня 15-го року від градів. Він загинув і ще 3 чоловіки. Можна було не піти, але моя дитина сказала, я не піду, хтось не піде. А хто буде захищати? Так він і пішов. Міський голова Василь Мазур вручає нагороду Міністерства оборони України «Знак пошани» матері Олександра Пителя Людмилі Андріївні, котра із певних причин не змогла поїхати до столиці. Подібні відзнаки у Києві отримали днями батьки Олександра Венгера, Сергія Сідлецького, Романа Абрамова, Віталія Дульчика. Це наші захисники, котрі загинули найпершими у цій війні. Молебень за загиблими біля меморіалу відправили отці Української православної церкви. Дорогі браті і сестри, ми з вами згадуємо їх і молимося, щоб Господь Бог упокоїв їхні душі, щоб оселив їхні душі на лоні Авраама, Ісака та Якова, де всі праведні спочивають. Тому що ми знаємо за заповіддю Христа, що той, хто покладе душу свою за ближніх своїх, той має більшу любов над усяку любов, яка існує в цьому світі. Вони ж поклали своє життя за нас. Під звуки печальної пісні плине кача, представники громадськості, влади, освітніх, трудових колективів кладуть вінки і квіти у знак вічної пам'яті та безмежної вдячності захисникам України.